З 1 вересня у режим очного або змішаного навчання планують перевести 69 шкіл, а також 18 садочків та один заклад позашкільної освіти. Таке рішення затвердили на міськвиконкомі. Загалом за шкільні парти з нового навчального року мають сісти понад 26 тисяч запорізьких школярів, що становить понад 80% від їхньої загальної кількості. Перелік закладів планують поетапно збільшувати протягом року, повідомили у міському департаменті освіти та науки. На вересень місяць на перший етап планується вихід в офлайн 69 закладів загальної середньої освіти. 42 з цих закладів вже мають рішення Ради оборони і вже навесні почали працювати у змішаному режимі, і ці заклади планують продовжити цю форму організації освітнього процесу, починаючи з вересня місяця. 15 шкіл планують розпочати навчальний рік на території інших навчальних закладів або у другу зміну, якщо площа укриття в навчальному закладі, куди планується перевести ці школи, є невеликим, або у першу зміну разом з дітками інших шкіл. Запоріжжя готується до нового опалювального сезону. 66% обладнання концерну міські теплові мережі готове до експлуатації, але на придбання когенераційних установок для котелень, а також дизельних генераторів, необхідні додаткові 990 тисяч гривень із міського бюджету, зауважили у департаменті управління житлово-комунальним господарством міста. Концерні міські теплові мережі запроваджуються встановлення когенераційних установок. Це дасть нам можливість забезпечити живленням, безперебійним живленням наших котелень і, як відповідно, забезпечення теж безперебійної послуги до населення. Наразі концерном проводиться вже процедура закупівлі по закупівлі трьох когенераційних установок. І ми дуже сподіваємось, що переможця буде визначено, і ми найближчим часом вже зможемо виконувати роботи з підключення цього обладнання. Також у рамках проєкту «Європейський проспект» виконком затвердив розширення меж проспекту Соборного як культурного ареалу. До нього, зокрема, включили дотичні сквери, алеї та площі, що мають іншу юридичну адресу. Крім того, на проспекті планують знести мафи, зовнішню рекламу, а також вивіски, що розміщені без дозвільних документів або написані російською мовою. Це територія, починаючи з площі Запорізької, і закінчує вона площею Привокзальною. І в цю територію попадає все, що, якщо ми рухаємося в напрямку проспекту, ще все, що попадає в поле зору. Ця територія пропонується для затвердження.